Всім привіт! Мене звати Ярослав. Я працюю з еліксіром, в частності з Фініксом вже останні півтора роки. З самого початку, в принципі, нас так, не питаючи, кинули в продакшн. І зараз я поділюсь досвідом, які кроки ми пройшли, і як ми деплоїмо зараз і з чого ми починали. Я з тих людей, які не писали на рельсах, і зі світу PHP зразу попали в світ Elixir Phoenix. Тема називається Deploying Elixir Phoenix with Distillery. І Distillery виявилось тут доволі ключовим елементом цього всього процесу, навіть враховуючи те, що зараз ми деплоїмо за допомогою Docker Kubernetes, все рівно Distillery нам допомагає в цьому. І від самого початку ми користуємося саме Distillery. В принципі, deployment Elixir Phoenix додатків починався з Elixir Release Manager. Колись була така, в принципі, і зараз є тула для деплойменту, але вона вже не підтримується. І, як ми побачимо далі, вона не підтримує Umbrella Application, тому якщо мова йде про deployment Elixir Phoenix, то все зводиться до Distillery на даний момент. Отже, що таке Distillery? Distillery – це Release Manager. Як ви знаєте, Elixir – це мова, і додатки якої потребують компіляції. І, власне, Distillery допомагає скомпілювати не тільки сам ваш додаток, але й допоміжні файли, які допомагають описати спосіб, як повинна запускатися Erlang віртуальна машина, які dependency, і якщо це Umbrella Application, що повинно бути запущено паралельно з нею, щоб вона працювала. Все це робить Distillery, і в більшості випадків вам навіть не потрібно щось додатково конфігурувати. За допомогою елементарного читання, якщо все правильно описано в Mix і XS файлі, Distillery згенерує ваш реліз, і в принципі будете готові. Я дуже довго думав, як зробити презентацію цікавішою і довшою, тому що, щоб не розказати за 2 хвилини, ну от, запускаємо мікс реліз і ніт і мікс реліз, і все. В принципі, так воно і є, тому що за 1,5 роки ми не зіткнулися з якимись особливими проблемами. Якщо все написано більш-менш адекватно, ви оприділилися з колбеками, використовувати чи ні, все в продакшені буде нормально. Все залежить, в принципі, від вашого коду. Що може Distillery, точніше, що воно за що воно відповідає, що воно робить, що ні. Власне, робить, пакує ваш реліз в Tarball, в якому буде міститись опис файлів, як запустити Erlang віртуальну машину з його dependency. Також воно вміє робити такий самий Tarball з апгрейдом і даунгрейдом. Це, в принципі, фіча Erlang'а для того, щоб робити ход код апгрейд. А ви його використовували? Так, я до цього дійду. Ми частково і зараз ним користуємося, і частково з докером. Це буде чуть пізніше. Що Distillery не робить? Distillery не деплоїть ваш код і не доставляє його ніяким чином на сервера. Для цього вам самим треба або придумати якийсь велосипед, який я теж покажу, який також у нас використовувався, або використовувати якісь допоміжні сервіси для доставки вашого коду і розвертання його там. Отже, в принципі, це банальний крок. Всі, хто писали на Фініксі, ви, напевно, багато разів дописували якісь dependency для того, щоб якось розвинути свій application. І якщо вам недостатньо базових якихось пакетів, в принципі, дописуємо dependency Distillery, запускаємо mix-depth-cat і ми готові йти далі. Перший крок, що треба зробити, це ініціалізувати реліз. Результатом цього виконання є config-файл, який, власне, і описує наш майбутній реліз, якого ще по факту немає. Я його трошки обрізав, щоб вмістити в цей слайд. І він описує environment, і для кожного environment, що, власне, як має виглядати реліз. Тут є одна цікава штука, яка називається include ERTS. ERTS – це Erlang Runtime System. Що це таке? Ще в Erlang
розробники передбачили таку чудову штуку, що додатки можуть включати в себе зразу віртуальну машину і інструкції до її запуску. Це значить, що якщо збілдити реліз з ERTS-TRUE на сервері, де потрібно розвернути наш додаток, не потрібно ставити Erlang'а і Elixir'а. Все буде запаковано в релізі, і цей бінарний файл, який ми там розвернемо з нашого тарболу, буде здатний запуститися і працювати. Підводні камені, які в цьому є, це те, що в Erlang'а трошки проблеми з зворотньою сумісністю. Якщо ви спакуєте ваш реліз на одному сервері, де буде Erlang 19-ї версії, або ще якоїсь, або навіть якась системна бібліотека інакшої версії, ніж там, куди ви задеплоїте ваш тарбол і розвернете, швидше за все, у вас нічого не вийде. Тому для такого випадку ми використовували віртуальні сервера двох одинакових версій, одинакова ОС. Одна з них займається білдом релізу, там ранить тести, т.д. і т.п. І коли все проходить, доставляє тарбол на точно такий самий сервер з точно такими самими бібліотеками, версіями операційної системи, Erlang'а і всього-всього. Для того, щоб все було максимально гладко. Це з самої цінізації релізу. Апгрейд і даунгрейд. Штука доволі цікава, але водночас небезпечна, з якою треба бути дуже акуратним. Передбачено це, що було в Erlang'у, робити гарячу заміну кода. І це збереглося в Еліксірі і, власне, і в Фініксі, тому що він Еліксір. Умова, яку обов'язково треба виконувати, це змінювати версії, і кожна наступна версія обов'язково повинна бути більша від попередньої, або якщо це downgrade, то менше. Erlang підтримує тільки семантичні типи версій, тобто це має бути якийсь набір цифр, там не можна вказувати якісь хеші, щось в тому роді. Інший нюанс з downgrade'ом. Якщо ви зробили апгрейд з версії, наприклад, 0.0.1 на 0.0.2, а потім зробили апгрейд на версію 0.0.3, то під час побудови релізу Distillery генерує, як я згадував в попередніх слайдах, ці файли для запуску Erlang віртуальної машини, він генерує інструкції щодо апгрейду з версії 0.0.2 на 0.0.3. Відповідно, якщо ви захочете зробити downgrade, а downgrade файл він також згенерує, що ви зробите downgrade версію, то перейти з версії 0.0.3 на 0.0.1 ви не зможете. Вам потрібно робити це інкрементально в другу сторону. Тому з цим також такий важливий нюанс. Якщо, допустимо, ви виявили баг в декількох попередніх версіях, то перейти назад це треба враховувати. Власне, ми перейшли до того велосипеда, про який я згадував на початку. Це shell script, з якого, в принципі, це не самий поганий варіант, но і не самий найкращий. Це такий набор мінімальних кроків, які потрібно зробити, щоб збілдити реліз, доставити його на сервер. Ми не використовуємо конкретно таку версію на продакшені, тому що вона трошки така захардкоджена і не дуже пасує до продакшена. Але суть її в чому? Суть її в тому, що вона пакує наш реліз, скачує всі dependency. Якщо це Elixir Phoenix, то тут відповідно будуть строки по npm install, щоб збілдити джаваскриптову сторону. Будуть строки для того, щоб запакувати всю статику. Там Phoenix йде в комплекті з bundle. І після того, коли реліз запакований, ми його білдимо зразу з флагом, що ми хочемо запакувати для продакшена. Відповідно, в попередньому конфігураційному файлі ми вказали, що ми хочемо включити ERTS цей реліз. І банально по SCP копіюємо його на віддалений сервер, розпаковуємо і стартуємо. Це вже наш бінарний файл на тому сервері. І стартуємо наш аплікейшн. Цікава штука тут, зразу, як правило, в install скрипті пишеться if, який перевіряє на віддаленому сервері, чи вже запущений наш додаток. Якщо він запущений, то запускається upgrade script.
Upgrade Script виглядає трошки простіший. Він щитує версію нашого application з MixXS, яку потрібно підняти перед тим, як запустити upgrade, інакше upgrade у нас не вийде. Будує реліз з флагом upgrade. Так само по SCP копіює на віддалений сервер і запускає команду не start, а upgrade і на яку версію ми хочемо перейти. І в принципі, якщо ви все зробили правильно, ми попробуємо в демці зараз це пройтись. У нас інтернет ніби поганий. У вас відбудеться вход апгрейд коду. Забігаючи наперед, хочу сказати, що вход апгрейд, як пишуть, вроді би все дуже класно, дуже гладко, але при великих змінах рекомендується це враховувати якось в коді, якщо ви будете міняти якісь великі структури даних і мігрувати, вам треба про це подумати. В принципі, це щось з розряду міграції в бази даних. Якщо ви змінюєте структуру бази, вам треба якось враховувати це, що у вас вже є додаток, який раниться, і він, можливо, не розраховує на зміни в базі, які будете робити. В принципі, тут те саме. Потрібно продумувати це в коді наперед. Наступний крок, до якого ми плавно перейшли, це Docker Kubernetes. В чому основна проблема цього велосипеда і шелскрифта? Ми починали його використовувати на маленькому мікросервісі одного великого проєкту, який ранився на одній віртуальній машині. І, в принципі, тут все добре. Ми запустили реліз, скопіювали цей бінарний файл туди, зробили старт або зробили апгрейд, і все добре. Але коли мова пішла про переписування більшої частини проєкту на Elixir Phoenix, і коли мова зайшла за те, що серверів стає все більше і кількість серверів приближається до 100, то бавитися в самописні shell-скрипти, доставляти файли і якось контролювати, куди який файл залився, який ні, де апгрейд прийшов, де апгрейд не прийшов. Це, в принципі, вже давно вирішено до нас. Docker і Kubernetes давно за нас подумали. І ми почали переходити на таку архітектуру. Але це зовсім не значить, що ми не використовуємо Distillery. В принципі, підхід Elixir Erlang такий, що на сервері не повинно бути ніякого коду. Має бути скомпілений application, який там має бути запущений. В принципі, це стосується будь-якої мови, де щось компілюється. Ісходних кодів там не повинно бути. І, в принципі, хто знайомий з докером, тут нічого нового нема. Тут багато нюансів опущено, але основна команда, яка запускає контейнер, в принципі, по суті, така сама, як і ми запускали наш shell script. Це запуск нашого бінарного файла, який збілдило нам Distillery. Але з одним нюансом. Ми не запускаємо тут start, або upgrade, або downgrade. Ми запускаємо в режимі foreground. На це є дві причини. Перша – це вивід std out і std error. Щоб вони виводилися в межах контейнера, вам буде легше бачити помилки і що відбувається в контейнері. Друга і більш основна причина – це те, що команда в контейнері повинна ранитись постійно. Якщо вона завершиться, то завершить роботу і ваш контейнер. Відповідно, режим foreground – якраз те, що нам потрібно в нашому варіанті. І так, як ви можете зауважити, тут перейшовши на Docker Kubernetes, ми позбулися побудови upgrade і downgrade пакетів з допомогою Distillery, тому що, по суті, цього нам зараз вже не потрібно, тому що, як такий upgrade коду відбувається з допомогою Kubernetes, трафік перенаправляється на нові ноди, старі просто глушаться. Відповідно, upgrade з Docker Kubernetes у нас відпав. І зараз спробуємо перейти до демки. Є питання? Да, на предыдущем слайде. Вы говорили, что избавляетесь от исходного кода на сервере. Но здесь я вижу релиз и нет релиз. То есть у вас исходный код лежит прямо здесь, вот здесь. Вы его как-то там волюм подключаете или как? Что? Да. Как волюм, да? Mm-hmm. Ну, тобто на сервере уже никакого исходного кода. Ну, вы как волюм подключили исходный код, сделали релиз и волюм отмаунтили, да? Да.
Просто я тут багато чого повідкидав, щоб в межах слайду не був цей величезний докер-файл з кучою нюансів, які, в принципі, нас в даному випадку не дуже цікаво. І перейдемо до демки, попробуємо зробити наш маленький реліз. Так. От в мене є дві віртуалки на Digital Ocean. Зараз там нічого не раниться. На цій віртуалці просто гола операційна система, там нічого немає. І є друга, на якій є ісходний код. І на ній є, от, в принципі, там команда ls, можна побачити наші ісходники, і install, і upgrade скрипти. І якщо ми запустимо наш скрипт, він зараз зробить npm install, зробить branch build, зробить mix depth get, ну і всі ці процедури, які потрібні мінімально, необхідні для запуску. І зробить реліз і доставить його нам на сервер. Розпакує і запустить. Тут не дуже детальні логи у нас. В принципі, це не є той самий скрипт, який ми колись використовували. Це такий, який я написав, мінімально необхідний для демки. І от наш реліз готовий. Якщо ми рефрешнемо нашу сторінку, у нас буде наш чистий Phoenix Framework. І давайте попробуємо зробити якийсь hot upgrade. І обов'язково потрібно підняти версію. І запускаємо знову install script. Він зараз сам побачить, що процес на віддаленій машині вже запущений. Машина повинна відповісти на команду ping Конгом і запустить процес апгрейда. І зараз Distillery збілдить нам лише апгрейд пакет. Можна зараз побачити, що він білдить реліз 0.0.2 версії і згенерує цей app файл з інструкціями до того, як зробити гарячу заміну коду на сервері. Скажіть, будь ласка, ви от цим гарячою заміною кода до Kubernetes пользувалися активно? Активно, коли була одна машина, нам було просто контролювати. Да. Постійно користувалися апгрейдом. Як ви в міграції даних авторів рішали? Ви писали і просто встановлюють, стопали, запускали? Ми, грубо кажучи, цим не переймалися, бо змін кардинальних особо не було. Це був маленький мікросервіс, який навіть не працював з базою даних постійно, один раз зчитував базу, тримав в оперативці. Ні, якщо структуру якого-нибудь сервера прийдеться поміняти, ви де-то міграцію писали, ну, заморачувалися? Ми з таким не стикались, скажу чесно. З великими змінами і апгрейдом, щоб сказати конкретно, які кроки треба буде приймати, цього я вам зараз не можу. А значит ли это, что каких-то данных в самих серверах не было, соответственно, необходимости их куда-то записать, чтобы потом при запуске считать, тоже не было? Он просто что-то кэшировал? Да. А каким образом вы объединяли ноды в кластер, если объединяли, и даже точнее, каким образом они друг друга находили? То есть, если это там Digital Ocean у вас или там LS, докер у вас запускался в нодах внутри, и вот как эти ноды связать между собой, чтобы они друг друга нашли и объединились? В случае, если... Ну, мы не запускали одночасно Digital Ocean и... Не-не-не, я не имею в виду Digital Ocean и LS одновременно, я имею в виду, что, ну, как бы внутри них, то есть... кластера Erlang'а, если у него отваливается какая-то нода, он в принципе, как бы, ну, она отваливается, и он ее не, даже с ней ничего не делает. Вот, то есть у вас должна стартануть при этом вторая нода, на ней снова раскрывается докер, и как его потом вы присоедините? Ну, суть в том, что конкретно наш application, який у нас зараз в продакшені, ноди між собою не зв'язані і вони не спілкуються. Це класичний веб-аплікейшн, Graph API,
і load balancer. Тобто кожна нода самодостатня і працює з базою і видає обслугові реквести юзерів. Тобто в нашому випадку ми цим об'єднанням між серверами і побудовою кластера не займаємося. Можна як-то внятно в Kubernetes зробити от цю віртуальну машину, щоб вона деплоїлась, передеплоїлась? Ну, я насчет Kubernetes конкретно не знаю, но теоретически да. То есть, если генерировать сторонний какой-то файл, который будет в себе содержать просто IP-адреса, конкретно как это сделать, я не знаю. Ну, если бы, короче. Мне интересно. Кластер называется. Kubernetes же умеет лист на. По идее, умеет, да. А, ну, я понял. Просто тут штука в том, не просто, чтобы он лист-нод как бы выгрузил куда-нибудь там в cold storage, и потом, а в том, чтобы кластер вовремя эту ноду схватил, когда она загрузится. Ну, очевидно, если есть скрипт, то можно там это все. Как бы, Тьюринг в полной задаче. Вперед из песни. Да? В принципе, у меня все. Демка. Можно еще вопрос? Uh-huh. А скажите, а вы там указали, что вы Elon виртуальную машину к true, короче, поставили и билдили сразу, uh-huh. сразу все вместе. А пробовали ли по отдельности так, чтобы как это деплоить в виртуальную машину уже там поднято, запущенное? Нет. Пытались такое? Не пробовал. Ну, я думаю, если в данном случае в этой демке было две виртуальных машины абсолютно одинаковые, то в випадку і true і false, в принципі, результат одинаковий. Бо тут ми взяли RTS і занесли його туди, а тут RTS вже є, ну він точно такий сам. Ну, це одне діло запустити просто бінарник, а второй там. Ну так. Чи, ну, в цьому є проблема в Erlang'і, і краще максимально зближати інвайрменти, але по суті, чи ми перенесли разом з релізом, чи звідти, не мало б міняти, в принципі, роботи. Ну, у меня вопросы закончатся, все остальные молчат, похоже. Ну, судя по всему, вопросы действительно закончились. Все, спасибо.